Карантин рано чи пізно закінчиться. Та поки головний інструмент в будинку органної та камерної музики в очікуванні слухачів, директор закладу занепокоєний. Чи зможуть артисти збирати аудиторію саме в цьому приміщенні, коли обмеження скасують? Мирна угода між Свято-Миколаївською церквою та органним залом закінчиться влітку. На сьогодні від церкви ми не бачимо жодних кроків щодо вирішення цих питань. Територія знаходиться на балансі, і будівля знаходиться, це юридичний теж нонсенс, знаходиться на балансі органної зали, а власник будівлі – це релігійна громада. І вони достатньо добре себе почувають в цьому сенсі, що вони нічого не роблять. Ми повністю за територію стежимо, ми повністю прибираємо територію, ми тримаємо її в тому вигляді, щоб вона мала естетику якусь певну. В будинку органної та камерної музики від тривалої невідомості страждає як будівля, так і музичний інструмент. Держава ж бо не має права виділяти кошти на культові споруди. А реконструкція та ремонт органу вкрай необхідні. А це вже не маленькі кошти і в кількості грошей, які потрібно вкласти у цей проєкт, щохвилини, щосекунди майже зростає, тому що руйнується ручна ліпнина, яка створювалася ще в 1913-15 роках, коли була збудована ця будівля. І сьогодні орган, він теж потребує вже термінових робіт, тому що є певні регістри, які треба сьогодні ремонтувати. Труби в нас трішечки мають деформацію. Це вже час впливає. Реконструкцію релігійна громада провести зможе, лише у випадку, якщо будівлю знову повністю використовуватимуть для богослужінь. В органного залу, кажуть церковники, має бути окрема будівля. Виганяти поки нікого не збираються, але мирний договір хочуть продовжити ненадовго. Часу дають від року до трьох. Концертний зал в православному храмі, ну це місті, Боже є Богу, а кесарєва кесарю. От ці слова сказав Господь, я їх вам в цій ситуації теж повторю. Для органа построїти достойний зал. І, собственно говоря, в этом і заключалось мирне соглашення, щоб государство зробило достойний органний зал. Якщо ми ще років на 10 продлимо просто в тупую це соглашення, то воно просто розвалиться і нікому не достанеться. І все одно орган прийдеться туди вивезти і куди-то где-то на вулицю поставити, я не знаю. В обласній державній адміністрації пояснюють, кошти, що виділяються з бюджету області, йдуть лише на зарплати працівникам та комунальні платежі закладу. Це понад 6 мільйонів гривень. Реставрувати будинок не можуть, бо власність не комунальна, а перенести немає куди. Орган потребує місця зі специфічною акустикою. Постійно ведуться розмови, і до нас приїжджали спеціалісти з Німеччини, саме з фірми Зауер, які дивилися різні наші будівлі, куди б можна було перенести інструмент, пристосувати. Але, на жаль, таких приміщень в нас немає на сьогоднішній день. Тому можливі два варіанти – або будівництво нової будівлі, або повернення цієї будівлі до комунальної власності територіальної громади області. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.